Вітаю! Зі мною у студії Максим Прокопець, член правління молодіжного крила Радикальної партії. Доброго дня! Пане Максиме, у сьогоднішній виборчій системі існує декілька проблем. І, на мою думку, одна із них – це неможливість відкликання народних депутатів, якщо вони не виправдали довіру виборців. І наступна із них полягає у тому, що кандидати – починають знайомити виборців зі своєю кандидатурою за декілька місяців до виборів самих. І у людей немає часу, щоб познайомитися із ними, вивчити їх поведінку, ідеї. І врешті-решт свідомо обрати дійсно ту людину, якій вони довіряють. І так відбувається, що громадяни практично наосліп обирають собі майбутніх депутатів, там, президентів. Як ви вважаєте, можна на сьогоднішній день подолати хоча б одну із цих проблем? Ну, щодо першого питання, яке ви задали, ну, питання мандату, є взагалі два види мандату. Це вільний мандат і імперативний. В Україні в плані народного депутата діє вільний мандат, тобто він обирається і його відкликати неможливо. Питання зміни цього статусу, мандату з вільного на імперативний, піднімало ще у 2012 році. Тоді при уряді Азарова, за влади Януковича, дійсно хотіли змінити, планували, але далі, ніж планування, це все не пройшло. Я вважаю, що, в принципі, якщо говорити про зміну статусу цього мандату, то в нас це неможливо зробити, оскільки депутати вони не будуть згодні на те, щоб давати можливість самих себе позбавити цього мандату. Ну, а що таке незгодні депутати? Є виборці, взагалі депутати, вони не мають бути владою над нами, як вони зараз себе вважають, а вони повинні бути найнятими менеджерами, які повинні старатися добре робити свою роботу. А, на жаль, багато із них цього не роблять. І люди повинні мати змогу їх звільнити, якщо він працює неякісно, або, скажімо, навіть саботує свою роботу. От чому не можна все-таки дати громадянам механізм відкликання тих же депутатів, щоб громадяни мали контроль над депутатами? Перш за все, коли я сказав, що це неможливо, я мав на увазі, що, наприклад, парламент цього скликання чи наступного, він сам себе не позбавить цього права. Тобто, у нас демократія, народовладдя, ми надаємо, делегуємо свою владу парламентарям, тобто політикам. Але щоб вони самі прийняли рішення, тобто зміну до законодавства, щоб мандат став імперативним, вони цього не зроблять, вони не готові до цього. І саме в цьому питання, тобто проблема. Так, безумовно, вони повинні бути підзвітні народу, але не буде так поки що. Те ж саме стосується депутатської недоторканності. Скільки років, вже десятиліть, суспільство, народ, громадяни вимагають, щоб депутати самі себе позбавили цього права, щоб вони були рівні перед законом, як усі громадяни, як усі люди. Але ж ніхто цього не робить. А ви б цього хотіли? Безумовно, безумовно. Питання відкликання взагалі депутата, воно, там декілька було, скажімо так, теорій, як це зробити. Перше, це за дійсною системою, у нас змішана система виборів, тобто вона пропорційно-мажоритарна. І за мажоритарною системою можна, щоб депутат був підконтрольний округу, від якого він обирався. Тобто, якщо він вибрався, громадяни з округу не задоволені, там потрібно зібрати якусь кількість підписів цих громадян, і вже потім буде ініціюватися питання відкликання депутата з Верховної Ради. А от ще у 2015 році була подана петиція про можливість дострокового відкликання будь-якої вибраної особи, що не виправдали довіри виборців. Це у 2015-му. І за 3 роки ніхто ніяких кроків щодо впровадження цього механізму в дію не зробив. Як ви вважаєте, чому ніхто нічого щодо цього не робить? Це що, можновладці показують нам, хто у домі господар? Можновладці показують саботаж, тому що багато хто з них заплатив кошти, там, купляв собі виборчу компанію. І давати комусь можливість позбавити їх цього мандату, вони просто не готові. Стосовно того, що ця петиція вже 3 роки, скажімо так, була як подана, так? Можна також зазначити, що коли президент України Петро Порошенко в 2014 році балотувався на президента, серед його обіцянок була одна така, що він тільки за змінити виборчу систему, відмінити мажоритарну, тобто буде повністю за пропорційною системою, тобто партійні списки. Пройшло вже 3 роки, і лише після 3 років депутати з президентської фракції, вони подали
ініціативу, тобто, щоб нарешті утворити виборчий кодекс, відмінити мажоритарку і створити повністю пропорційну систему. Пройшло 3 роки. Ну і, можливо, колись так пройде також період, що і ця петиція дійде до розгляду. Але це все, я не думаю, що буде за чинної влади. Тобто, можливо, в 2019 році, коли зміниться політичні еліти, зміниться влада, тоді вже можна буде говорити про те, що зміниться і система на пропорційну, і також мандат стане імперативним, ну, з вільного. Які ще зміни би ви провели би у виборчій системі? Перш за все, я би все ж таки хотів, щоб дійсно оцей виборчий кодекс, він нарешті був повністю проголосований. Тому що він був проголосований осінню тільки в першому читанні. Тобто до його прийняття остаточного ще предстоїть дуже багато дискусій, голосувань і так далі. Тому що там понад 5000 поправок до нього, і кожна поправка поки буде розглядатися, там це дуже довгий процес. І я не думаю, що ця влада дуже хотіла б саме прийняття цього кодексу остаточно, його затвердження і впровадження в дію. І я думаю, що вибори 2019 року осінню парламентські, вони пройдуть за, на жаль, старою системою. Хоча зараз багато опозиційних політичних партій, громадських діячів і загалом суспільство вимагають від влади, щоб, в принципі, мажоритарка вона була відмінена. Тому що це величезне, скажімо так, поле для корупції, підкупу, ну, гречка славнозвісна і так далі. Стосовно того, що ви задавали мені питання, що якби виборці, вони не знають свого кандидата, так, за мажоритарною системою. Так. Він з'являється невідомо звідки за 3 місяці, починає щось там якби робити. Починає красиві лозунги. Красиві лозунги, бікборди, що там ще, дитячі майданчики будують. Ну, і, на жаль, часто ці кандидати, вони проходять, тому що як громадяни, вони бачать, так, він щось робить, він дає кошти, значить, коли він стане при владі, він так само буде. Але ніхто не здається питанням, що він зараз ці кошти вкладає, а коли він прийде до влади, він просто буде їх відбивати собі назад. Тобто, це буде такий механізм повернення коштів. На жаль, як це змінити взагалі? Потрібно виховувати в громадянах саме цю політичну якусь, скажімо так, політичну ініціативу, щоб вони самі хотіли розуміти, що це за кандидат, вивчали його біографію, його партійну, не те, що агітацію, а програму і так далі. Тому що такого ніхто ж не робить. У нас на вибори всі приходять, багато хто вже на виборах побачив якогось кандидата, проголосував і все. Ну, а все-таки, що робити громадянам? Бувають так, що дуже часто, що партії, які приходять до влади, вони не дотримуються своєї партійної програми. Що тоді нам робити, якщо ми вибрали неправильну людину? Ну, все ж таки, я думаю, тут перш за все потрібно ініціювати, ну, давити, створити тиск на владу, можливо, там організовувати всеукраїнський референдум, щоб дійсно мати можливість відкликувати депутатів. Це влада бути, це не зробить, це може зробити лише народ. А хто може бути ініціатором референдуму по закону? 2/3 повинно бути по 100 тисяч підписів від 2/3 областей України. Лише тоді буде повністю всі підстави для проведення всеукраїнського референдуму. Угу. Але це також можна сказати, що без якоїсь підтримки всеобічної не зробиш. В чому ще проблема, що навіть такий референдум, він якось повинен бути масштабно на рівні засобів масової інформації розкручений. А, на жаль, такі глобальні всі засоби масової інформації, вони підконтрольні тим чи іншим олігархічним кланам. І це також одна з тих проблем, з якою ми ще стикнемось на майбутніх парламентських виборах. Тому що зараз формально просто неможливо, щоб якась партія нова, там, якісь новостворені лідери, вони, як правильно сказати, вискочили і заявили про себе на всю Україну. Тільки старі еліти, які вже давно зацементувалися в політичному середовищі України, вони мають якісь шанси і перспективи. Всі так, ну, як зараз, як було в 2014 році, наприклад, з'явилася партія «Народний фронт», вона з'явилася буквально за півроку до виборів, повністю заповнила медіапростір, телебачення і так далі, всі про них знали, і як підсумок партія взагалі виграла вибори за пропорційною системою. Тобто, ну, їхня партія набрала 21%, і це було більше, ніж навіть блок Петра Порошенка. Тож можна сказати, що медіапростір – це те, з чим потрібно щось робити, оскільки там повністю все заангажоване і… А як ви вважаєте, чи зараз більше політики мають вплив на ЗМІ, на подачу матеріалів у ЗМІ? А якщо було б незалежне ЗМІ з великою аудиторією, чи змогло б воно все-таки чинити якийсь тиск на політиків, спонукаючи їх до певних політичних дій, які хоче народ? Безумовно.
Якби в нас справді існували якісь такі гіганти на медіапросторі, які були повністю незалежні, то вони подавали матеріал той, який дійсно є правдивий. Тобто, що відбувається в країні. Ну, от все-таки траплялися випадки висвітлення у ЗМІ, там спіймали якогось чиновника там на хабарі, чи там суддю якогось, але все одно ніхто ніяких кроків щодо цього не робив. Чому так? Ну, по-перше, я знаю багато випадків, коли дійсно проводяться якісь розслідування в медіа, і потім передаються матеріали і до антикорупційного бюро, і до прокуратури. Але там вже іноді ці матеріали дійсно починають розглядати, а здебільшого просто це їм не цікаво, тому що наші органи, вони зараз, як правило, займаються політичним піаром, і ті справи, які не дадуть їм необхідного ефекту, вони просто не розслідують. Як можливо було б реформувати ці органи, щоб вони все-таки почали дійсно виконувати свою роботу? Ну, по-перше, от у нас ніяк не можуть призначити аудитора до Національного антикорупційного бюро, тобто аудит, який перевірить, що вони там за 2 роки не робили, які помилки і так далі. І лише за результатами цього аудиту можна відправити у відставку керівництво НАБУ. Ніяк не можуть рада проголосувати за призначення цього аудитора. Там різні сили якби цьому опираються. Там одні хочуть ставити представники влади, інші хочуть ставити так звані єврооптимісти. Там посольство США ще також причетне, і в результаті не можуть вже 1,5 року призначити. НАБУ не підконтрольне українському парламенту. Оце велика проблема. Тобто, коли директора парламент визиває на звіт, він бере і летить собі в США, тому що в нього там якась зустріч домовлена. Це не може так бути. Тобто, ми маємо орган, який взагалі не підкорюється державі Україна. Ми не можемо з нього спитати, не можемо його звільнити, що б він там не зробив. Ну, потрібно це змінювати, потрібно давати повністю українському парламенту право контролю таких органів. Тому що, ну, все ж таки, ми суверенна держава, ми не чиясь там колонія і так далі. Щодо виборів, як ви ставилися б до виборів, які проводилися на технології блокчейн? Коли там кожен користувач зміг би собі на комп'ютер встановити базу даних блокчейну, вона тиражується до всіх користувачів на комп'ютері, вона є однаковою, вона її не можна підробити, тому що вона розміщається у всіх користувачів на комп'ютері. І така система могла б не тільки зменшити витрати на проведення виборів, на друк тих же бюлетенів, але така система змогла би і запровадити довіру виборців до того ж голосування, тому що вони завантажили собі базу даних, і вони вже впевнені, що її ніхто не підробить, що мій голос там, він все-таки попаде куди треба, і він не буде змінений. Ну, поки що такі технології впровадження на виборах – це лише роздуми, тому що жодна країна вона такого ще не впроваджувала. Ну, можливо, я з вами погоджуюсь в тому плані, що це буде значна економія коштів, в плані, ну, не буде бюлетнів, цих всіх виборчих комісій, там багато зарплат і так далі. Але ж не треба забувати, що Україна має слабкий захист кібербезпеки. Тобто, якщо ми будемо проводити такі вибори, то дуже багато зовнішніх факторів міждержавних організацій, там терористичних, ну, будь-хто, наприклад, там Росія та ж сама, вони можуть просто пробувати зламувати взагалі систему і, ну, віруси запускати і так далі. І там тут потрібно дуже велике забезпечення саме безпеки. Поки, ну, цього не буде, про цього говорити не можна. Скільки у нас громадян зараз? 42 мільйони. І це потрібно кожен комп'ютер в Україні зламати. От як це можливо? Не, це не так буде працювати. Просто буде зламуватись центральні сервери, сервери ЦВК і так далі. І це буде приводити до великих збоїв. Ну, але ж однакова база даних, вона ж у всіх користувачів. Кожен користувач зміг би там собі повну ноду завантажити. І якщо б там чийсь сервер зламали, у інших користувачів було б відомо, що здійснилася якась зміна, що це вже є неправильно. І ця зміна, вона б не пройшла. Так, але ж не потрібно забувати, що взагалі, коли проводяться вибори, є ж єдиний сервер. Mm-hmm. Тобто єдиний сервер, коли там центральні виборчі комісії буде підзвітний чи кому. Ну, вибори вони все рівно проводяться за державним контролем. І якийсь державний сервер, він все рівно буде це все потім. Ну, основна перевага блокчейну в тому, що навпаки, усю базу даних зможе завантажити собі кожен користувач. Вона не буде централізованою. Блокчейн – це децентралізація. Ну, але ж тоді вже ми не можемо говорити про проведення виборів як такових. Чому? А чому вони повинні контролюватися державою?
Чому вона лише має право зберігати цю базу даних? Ну, тому що все ж таки державний механізм влади, він як повинен забезпечувати ті ж самі вибори і обрання представників влади? Ну, вибори і так будуть забезпечені. Просто за умови децентралізації результати виборів уже ніхто не зможе підмінити. Чому тоді їх робити централізованими? Чому держава не може зробити їх все-таки децентралізованими? Ну, може, ну я хочу сказати, що це така технологія, вона в найближчі роки точно не буде приведена в дію. Це перше, навіть немає такої світової практики, і мені важко сказати щодо того, як її реалізувати. Я поки що не уявляю собі. Ну, можливо, Україна могла би бути першою. Можливо, але знову ж таки, це потрібно зробити дуже багато законодавчих саме якихось змін. Тобто, знову ж таки, це буде або всеукраїнський референдум, або ж рішення парламенту. Ну, вибори – це ж процедура, яка передбачена взагалі Конституцією України. Тобто, а зміни до Конституції, там потрібно 300, більше, ніж 300 голосів. І це дуже важкий процес. І так само, тут, ну, якщо ініціювати референдум, треба пояснювати громадянам, що це таке, в чому перевага і так далі, щоб набрати 50, більше, ну, ніж 50%. Ну, громадян вони вже починають цікавитися доволі часто технологією блокчейн. Скажіть, блокчейн для громадян взагалі це якби підґрунтя для біткоїну. Вони лише в цьому питанні. Ну, не тільки. По-перше, є досить багато інших криптовалют, а є ще смарт-контракти, які запроваджують довіру між бізнесменами. Це також немало важливо. Там земельний кадастр той же. От скажіть, а саме вам як така перспектива? Вона подобається чи ні? Все-таки децентралізовані вибори. Якщо зробити повністю незалежні сервери, щоб кожен громадянин просто мав цю базу даних, і вона потім незалежно була висвітлена і вказано, хто саме голосував, то так, така перспектива була б непогана. Але ж, зрозумійте, ну, вона важко контролювати, хто скільки разів проголосував і так далі. Я ж просто не досить собі уявляю. Тобто сидить людина вдома собі, так, вона, можливо, введе там свій паспорт, серію і так далі, і проголосує, це так працює? Ну, можливо, є різні технічні рішення, є програмісти, які пишуть там блокчейн, які можуть спеціально написати під це блокчейн. То різні можна технічні рішення зробити. Давайте в завершення тоді підсумуємо основні проблеми і основні те, що ви хотіли б змінити наразі. Ну, основні проблеми, перш за все, це відміна мажоритарної системи, вона абсолютно потрібна, тому що це давно корупційне болото, яке вже прогнило. Ось. Друге, це так, дійсно, щоб в перспективі мандат став імперативним і влада вона була підзвітна, ну, депутати вони були підзвітні своїм виборцям. Це також необхідно. І третє, це змінити, якось зменшити вплив підконтрольних різним політичним силам медіаресурсів на суспільство. Це найважче на даний момент зробити, тому що ну, мажоритарку можна змінити голосуванням в парламенті, корупцію на виборах, тобто гречку можна подолати шляхом. Зараз Арсен Аваков подав законопроект про там пакет таких жорстких заходів стосовно підкупу на виборів. Ось, в принципі, якщо це приймуть, це буде непогано. Головне, щоб правоохоронці ще діяли відповідно до закону. А от подолати якби вплив медіа, оце найважче. І з цим треба щось робити. Добре, дякую, що ви нам окреслили основні проблеми. І я гадаю, що сподіваюся, що громадяни також будуть слідкувати за політичними процесами, також будуть брати в них участь і все-таки дивитися, вивчати кандидатів, кого вони все-таки обирають, і в подальшому слідкувати за їх діяльністю вже там, якщо вони вже прийшли до влади. Тож, дякую, шановні глядачі, дякую. І до наступних зустрічей!